НАТО посилює східний фланг. У Румунію і Польщу прибувають американські вояки для захисту від можливого нападу Росії. Додаток «Дія» презентує десяток нових послуг, а президент Зеленський обіцяє пенсіонерам безплатні смартфони. Рятувальник навіть у свій вихідний – рятувальник. Подробиці надзвичайної події в Дрогобичі. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Скупчення російських військ на українських кордонах і на території Білорусі є головним важелем тиску Москви на міжнародну спільноту. На тлі військової ескалації необхідно розробити нові системи гарантій, щоб відновити порядок на європейському континенті. Таке заявив сьогодні президент Франції Еммануель Макрон під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським. Також обидва лідери визнали, що дотримання мінських домовленостей на даний час – єдиний спосіб врегулювати конфлікт на сході України. Еммануель Макрон також повідомив, що 10 лютого в Берліні відбудеться нова зустріч радників Нормандської четвірки. Я ці питання обговорював з президентом Путіним учора. Він також підтвердив свої наміри продовжувати виконання мінських угод. Я почув сьогодні від вас, що ви також готові виконувати ці угоди. Мені здається, на сьогодні це єдиний шлях, що дозволяє йти до миру, до стійкого миру. Мирний процес був одним із ключових питань наших сьогоднішніх перемог. Ми очікуємо, що найближчим часом, згідно домовленості, досягнути в ході Паризького саміту ще в грудні 2019 року, ми зможемо провести наступні перемовини лідерів Нормандської четвірки. Зниження напруженості у відносинах Заходу і Росії стало предметом переговорів і у Вашингтоні. Політик, який замінив Ангелу Меркель на посаді канцлера Німеччини, зустрівся з президентом Байденом. Чи збереже Олаф Шольц домовленості, які уклала його попередниця? Дмитро Онопченко відстежує цей візит. Ситуацію навколо України, стримування Росії та енергетику обговорили у Вашингтоні чинний президент Америки і новий канцлер Німеччини, повідомляє Білий Дім. Також серед тем були протидія використанню Москвою енергетики як зброї і спільне протистояння Китаю. Це формальний порядок денний першої зустрічі керівників двох країн, що є найближчими партнерами, а неофіційно в адміністрації Байдена пояснюють. Главі держави важливо було встановити особистий контакт із Шольцем, адже із Меркель Байден був знайомий не одне десятиліття. Ну а ще чітко почути позицію Німеччини щодо ймовірних санкцій проти Росії, якщо станеться напад. І з більшості питань змогли домовитися. За одним лише винятком – щодо другого північного потоку. На спільній прес-конференції Байден однозначно заявив, у разі атаки проти України газогону просто не буде. Якщо Росія нападе, маю на увазі її танки чи військові перетнуть український кордон, більше не буде північного потоку. Ми покладемо йому край. Натомість Шольц уникає прямої відповіді. Лише пообіцяв, що Берлін підтримує союзників щодо санкцій проти Москви. Ми кажемо американським друзям, ми єдині. Ми будемо діяти спільно і вживатимемо всіх необхідних заходів. Теж разом. Газогін і його подальша доля на сьогодні єдине, в чому Вашингтон і Берлін так і не порозумілися. Водночас неофіційно у Білому домі пояснюють. Домовленість Байдена із Меркель стосовно того, що Штати не запроваджуватимуть проти північного потоку санкцій, залишається чинною. Угода не стала менш обов'язковою після того, як канцлерін пішла з посади. Тому що до труби США на Німеччину не тиснутимуть. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма ознаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі і обіцянки. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія і Польща робитимуть усе можливе, аби стримати Росію від агресії проти України. Про це заявили міністри оборони країн на зустрічі в Лондоні. А британський прем'єр поділився враженнями від поїздки до Києва та пообіцяв жорстку відповідь Москві в разі вторгнення. Із подробицями Світлана Чернецька. Європа продовжує шукати нові шляхи стримування Росії. З цією метою в Лондоні зустрілися міністри оборони Великої Британії і Польщі. Варшава переживає не лише за мир в Україні, а й за свій добробут. Бо якщо в сусідів розпочнеться війна, Польща захлинеться від потоку біженців. За попередніми підрахунками, йдеться про 5 мільйонів українців, які проситимуть притулку. Тож найкраще не допустити цієї ситуації.
Виходячи з історичного досвіду, лише рішуче стримування допоможе запобігти потенційній російській агресії. Можна згадати багато прикладів, коли політика умиротворення лише заохочувала агресора. Для підсилення східного флангу НАТО Лондон додатково відправить 350 вояків на польський кордон. Великобританія теж готова надати більше повітряних та морських суден для патрулювання в районі Чорного моря. Важливо сказати одну річ, про яку часто забувають. НАТО – це оборонний альянс, він не становить загрози для Росії. Та якщо вона таки наважиться на дії, це лише призведе до збільшення військ Організації Північно-Атлантичного договору. Тобто саме до того, чого президент Путін не хоче. Згадаємо, що окупація Криму у 2014-му призвела до посилення сил НАТО в Польщі. Готовність відрядити британські винищувачі «Тайфун» та військові кораблі підтверджує прем'єр. Борис Джонсон написав статтю для престижної газети «Таймс». Назвав її «Я досі вірю, що дипломатія переможе». Розпочинає текст поетичним описом і враженнями від недавнього візиту до Києва. І після того, як тобі розповідають, що цей собор стоїть у Києві з 11 століття і пережив навіть монгольську навалу, мимоволі замислюєшся над тим, як вийшло, що в 2022 році на кордонах України виявилася інша ворожа армія. Джонсон запевнив, що вторгнення в Україну змусить Захід зробити кроки, яких той намагається уникнути. І насправді реакція на дії Москви вже є, адже Америка, Франція, Італія та інші союзники відправляють війська на південно-східний фланг НАТО, а Великобританія зміцнює північно-східний. І ймовірна російська агресія лише посилить військову протидію з боку Альянсу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». НАТО посилює східний фланг. У Румунію почали прибувати американські військові з Німеччини. Першою приземлилася група зі 100 осіб, яка організує розквартирування інших. Приймає американців і Польща. Там уже третій день на військові бази сідають літаки з вояками. Загалом президент США Джо Байден пообіцяв перемістити в Європу близько 3000 військовиків для захисту східних кордонів НАТО від можливого нападу Росії. На фронті від початку доби одне порушення режиму припинення вогню. Неподалік Пісків окупаційні війська обстріляли наші позиції з ручних протитанкових гранатометів. Втрат серед армійців немає. За минулу добу на фронті 5 ворожих обстрілів. Противник двічі відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік Пісків, а ще атакував захисників Південного, Водяного та Невельського. Один український боєць поранений. Обстріли зазвичай носять провокативний характер, щоб зав'язати нас на бій. Тобто це означає, що вони стріляють там не кудись там конкретно чітко в бійничку чи ще щось. Вони просто стріляють в сторону наших позицій, щоб ми почули свист куль над головами і почали стріляти у відповідь. Провокує в основному ночі. От. Противник укріплює в даний момент час свої позиції. Вони зараз наразі сооружають нові позиції. Ну, противник до чогось готується. Зміна прописки, довідка про несудимість, техпаспорт і ще з десяток нових послуг з'являться в додатку «Дія» найближчим часом. Нові можливості державного застосунку презентувало Міністерство цифрової трансформації. Окрім того, під час «Дія» саміту запрацювала ще одна послуга – опитування. За тест у додатку з'явилися перші запитання, назва нового проєкту та найкраща послуга «Дії». А президент Зеленський пообіцяв невдовзі ощасливити всіх українських пенсіонерів, які досі не мали смартфона. 2 роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку. А навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. Понад 34 тисячі інфікувань коронавірусом зафіксували в Україні напередодні. Показник смертності сягнув рівня початку січня – 255 летальних випадків за добу. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Госпіталізовано понад 2 тисячі людей, одужали близько 15 тисяч. Від початку кампанії повністю імунізувалися вже більше як 30 мільйонів українців. Іспанці скидають маски. Уряд дозволив громадянам не закривати обличчя на вулиці. Вимогу носити пов'язки на відкритому повітрі запровадили наприкінці грудня. Указ про скасування заборони набуде чинності в четвер.
А італійцям привезли таблетки проти коронавірусу. Препаратом виробництва компанії Pfizer лікуватимуть ковідних пацієнтів груп ризику. Таблетки Paxlovid – перший противірусний засіб, який у ЄС рекомендували для лікування ковіду. До кінця тижня 300 тисяч доз цього препарату мають прибути і в Україну. У Вашингтоні вшанували пам'ять 900 тисяч американців, які померли від коронавірусу. На знак скорботи вдарили дзвони Національного собору в американській столиці. Вони лунають щоразу, коли в США реєструють нові 100 тисяч жертв пандемії. Один удар на тисячу померлих. Напередодні дзвін бив 900 разів. Це тривало приблизно півтори години. А конгресмени віддали шану тим, хто не пережив інфекції хвилиною мовчання та інсталяцією зі свічок на сходах Капітолію. На сьогодні у США зафіксовані майже 930 тисяч смертей від ковіду, і впродовж останнього місяця захворюваність істотно зросла. Із Києва до Варшави за 4 години. Україна і Польща запровадять високошвидкісне залізничне сполучення між двома столицями. За повідомленням вітчизняного Мінтрансу, Україна планує інтегрувати свою транспортну мережу в європейську. Для цього спорудять Євроколію в Україні. Дві держави спільно напрацьовують плани реалізації цього проєкту та готуються до його презентації на рівні ЄС. Серед інших планів – нові автобани до західного кордону та реконструкція наявних автомагістралей. Коли рятувальник не лише за фахом, а й за покликанням. У Дрогобичі на Львівщині працівник ДСНС врятував людину з пожежі, хоча й був не при виконанні обов'язків. Чоловік сидів із друзями у кав'ярні, коли в сусідньому будинку виникла пожежа, вони одразу кинулися на порятунок. Тож, скількох урятували і як почуваються? Христина Гашенко розповість. Пожежа виникла в квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Помітивши задимлення, Андрій викликав колег-рятувальників, а сам із друзями, не гаючи часу, кинувся до будинку. Та потрапити до квартири було непросто. Я прикладав мокрий рушник до обличчя. Оскільки, ви бачите, яка довжина коридору, і дим не мав куди виходити, що все йшло на вихід до дверей. Вогонь швидко поширювався. Сусіди кричали, що всередині нібито є дитина. Тут критички були, що з дітьми, бо то діти малі. То дітей на вулицю все виходило, четвертий поверх, третій. Я чув тільки скавуління, таке, як скавуління, я не знаю, це інакше. Телефон світив, він на колінах повз від дверей, повз по стіні, шукав. І вже от тут по звуку почув, що тут хтось є. І заліз далі, побачив там мужчину. Посеред квартири лежав чоловік. Андрій підняв його і допоміг вибратися на вулицю. Він кинувся, допомагав хлопець, дуже-дуже допомагав. Певно, що геройський, чому ні? Дуже вдячні за такі, щоб чим більше таких людей було. Тим часом приїхала бригада рятувальників. Не гаючи часу, рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання. Із третього поверха рятувальники по висувній драбині спустили із задимленої квартири п'ятимісячне дитя, а також її батьків. По автодрабині вогнеборці із четвертого поверху спустили 9-річну, а також 12-річну дитину. Загалом рятувальники евакуювали 9 людей. Полум'я вдалося швидко загасити. Серйозно постраждав власник квартири, в якій спалахнула пожежа. Його одразу доправили в реанімацію місцевої лікарні. Стан є критичний. Об'єм, площа пораження є надзвичайно велика – 70%. Плюс опіки дихальних шляхів крайньо важкої степені. Проводяться йому заходи просто життєзабезпечення зараз на даний час. В даній ситуації кожна секунда є на вагу життя. Тут в будь-яку секунду може щось трапитись. Тому якщо чим скорше знайти людину і вивезти, тим більше шансів в неї вижити. Сам Андрій героєм себе не вважає. Каже, це його робота навіть у вихідний день. Іншої думки в головному управлінні ДСНС Львівщини. Там уже готують необхідні документи, аби подати Дрогобицького рятувальника на лауреата всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. На Буковині діти вчаться у дерев'яній споруді, яку майже неможливо опалювати. У сильні холоди батьки навіть відмовляються пускати їх на уроки. І це при тому, що поруч нова велика школа, щоправда, недобудована. Чому вона стоїть занедбаною вже 15 років і чи є можливість нарешті довести її до ладу, розповість Ольга Лучик.
тріщить і розсипається. Підпирають і латають будівлю з усіх боків, як можуть. Це школа в Давидівці на Буковині. Роками влада змінювалася, а от обіцянки побудувати нову жодна так і не виконала. Перший корпус дерев'яний біля дороги з 1932 року. Він взагалі не з нової деревини будувався, а з бувшої використання. Звозили, забрали людей, з того будували школу. У нашій школі навчається зараз 155 учнів, і більше 100 навчається у сусідніх школах, оскільки тут, по-перше, і місця не вистачає, по-друге, якщо взяти умови, холод, дискомфорт такий. Обігрівають класи пічками, але їх дуже розпалювати не можна, бо руйнуються. Та й тепла від них катма. Потріскані стіни, грибок, а температура у класі градусів 6. Наша знімальна група провела тут кілька хвилин і вже добряче змерзли, а діти постійно вчаться у таких умовах. Давидівська школа півстоліття чекає на ремонт. Холодно. Ось тут можете подивитися. Влітку, в серпні місяці, коли ми робили ремонт, засипали гравієм. І неодноразово він тікає, стіна відходить, звідти тягне холодом. Вікна, як бачите, мабуть, ще відколи ця школа існує. І вже просто коли приходиться їх ставити подвійні вікна, то ми думаємо, як же їх прикріпити, бо вже нічого не тримає. Учителі кажуть, такі умови впливають і на успішність школярів. Елементарні діти замерзають, діти на уроках не можуть ручку тримати у руках добре, жаліються. І коли дуже погані погодні умови, то батьки надають перевагу тому, щоб діти залишались вдома. Та ще й убирання на вулиці. Бігти до неї 300 метрів. 12-річна Мар'яна до таких умов уже звикла. Умови не такі, хотілося б, щоб було краще. Ходимо вдягнуті у класах. Марія, випускниця цього освітнього закладу, пригадує, кількадесят років тому чула обіцянки про побудову нової школи. Зараз жінка вже закінчила університет і працює медсестрою в місцевому фельдшерсько-акушерському пункті. Розповідає, до неї часто звертаються зі скаргами, що діти в школі застуджуються. Чимало з них мають хронічні бронхіти. Можу взяти за один тиждень, скільки дітей, це більшість, як йде 10-12 дітей за тиждень хворіють. З ГРВІ, бронхіти. До школи не пускають, дуже холодно в школі. Замерзають. У мене є дитина хвора бронхітом. Нову школу все-таки почали будувати ще 2007-го, але скінчити роботи грошей забракло. І нова будівля почала руйнуватися, шибки розбиті, стіни покрила пліснява. Проектна документація відкоригована, пройшла експертизу і оголошено тендер на 100 мільйонів 250 тисяч. Тому є дуже велика надія, що ми цю школу почнемо хоча б в цьому році будувати. Школу Довгобуд обіцяють завершити у 2023 році. Жителі Давидівки сподіваються, так воно і буде. Принаймні, тендер на її добудову вже оголосили. Ольга Лучик, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Понад 60 тисяч гектарів лісу вигоріли внаслідок лісових пожеж в Австралії. Найбільше потерпають Західні Штати. Там вогонь знищує будівлі та вже призвів до масштабного вимкнення електрики в тисячах домогосподарств. Австралійські метеорологи зазначають, масштабні лісові пожежі, кількість яких дедалі збільшується в країні, є наслідком глобальних змін клімату. Хакери з Північної Кореї крадуть криптовалюту, і за ці гроші країна розвиває свої ракетні програми. ООН оприлюднила звіт про фінансування військових розробок КНДР. За останні півтора року Пхеньян через кібератаки привласнив криптовалюти на сотні мільйонів доларів. Зламані щонайменше три криптобіржі в Північній Америці, Європі та Азії. Попри заборону Ради безпеки ООН, Пхеньян і далі розробляє зброю масового знищення, а останнім часом навіть посилив ракетні випробування. Місто цілком вийшло з-під контролю, заявляє мер канадської столиці Джим Вотсон. В Отаві через протести далекобійників напередодні запровадили надзвичайний стан. Центр міста перекритий автомобілями, а мітингарі встановили намети. Протести водіїв далекого прямування розпочалися ще наприкінці січня через нові прикордонні правила. За ними перетинати кордон США та Канади тепер дозволено лише повністю вакцинованим водіям. У Бельгії найближчим часом подорожчає картопля фрі. І це неабияк непокоїть тамтешніх жителів. У них ця страва одна із найпопулярніших. То чому фрі дорожчатиме та що кажуть бельгійці? Дивіться.
У Бельгії картопля фрі – одна з найпопулярніших і чи не найулюбленіших страв. Чимало бельгійців навіть ображаються, коли туристи, замовляючи фрі, називають її «френч фрайс», оскільки вони впевнені, що відому всьому світові страву вигадали саме в їхній країні і аж ніяк не у Франції. А тепер бельгійці схвильовані. І все через те, що їхня улюблена страва здорожчає вже найближчим часом майже на 10%. За словами президента тамтешньої національної спілки виробників картоплі фрі, підвищення цін відбудеться через зростання вартості газу й електроенергії, та й самої картоплі теж. Картопля фрі справді важлива для нас. Це щось особливе. І хоча зростання ціни не буде катастрофічним, це насамперед ударить по нас емоційно. Бо чимало бельгійців вам скаже, нехай краще здорожчає техніка чи одяг, аніж картопля фрі. Водночас продавці картоплі зазначають, підвищення ціни потрібне для збереження якості. І сподіваються, що збільшення вартості на 20 євроцентів не відлякуватиме клієнтів. Зростають ціни на олію, газ, електроенергію. Всі розуміють, що вартість не надто збільшиться. І хоча ціни на фрі не змінювалися вже дуже багато років, ми не можемо цього не зробити. Бо треба зберегти і якість, і смак. Ми хочемо, щоб наші клієнти були задоволені. А от любителі картоплі кажуть, таке здорожчання навряд чи змусить їх менше купувати фрі. Гадаю, ми цього не помітимо. І хоча я не дуже часто їм картоплю фрі, не думаю, що підвищення ціни буде проблемою. Менше її їсти я не почну. Як повідомляють місцеві ЗМІ, таке навіть символічне підвищення вартості фрі – неабияка подія для бельгійців, бо ця страва в них буквально всюди. Наприклад, у бельгійському Брюге торік у грудні картоплі фрі навіть відкрили пам'ятник. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. 700 кажанів знайшли під час ремонтних робіт у багатоповерхівці в Дніпрі. Тварини, які, до речі, занесені до Червоної книги, сиділи під обшивкою балкона. Будівельники викликали рятувальників, ті волонтерів, які забрали звідти кажанів та швидко перевезли до Харкова у центр реабілітації рукокрилих. Як доїхали і що далі робитимуть зі знахідкою, дивіться в сюжеті. Біолог Антон Влащенко розгортає коробку, в якій волонтери привезли кажанів до Харкова. Волонтери привезли її на автомобілі, тобто 7 великих коробок, більше 150 животних в кожній з коробок. Обов'язково ткань, в якій спокійно розміщаються літучі миші, вони не перегріваються. Щоб довести тварин неушкодженими, довелося відчиняти вікна. Літучі миші, вони зимою проводять в стані зимньої спячки, так званого торпора, коли температура тіла у них порядка 10 градусів. Це дозволяє їм економити жирові запаси і таким образом вони доживають до весни. Вони там дуже швидко перегріваються і ці запаси жира у них буквально за пару годин вистачаються. Кажанів доставили виснаженими. Біологи ось на таких електронних вагах кожного зважили. 19 грам – це дуже мало. Це, по суті, критично нижній приділ, на якому рижі вечірниці можуть существувати. Ми бачимо, наскільки вона істощена, у нього впали бока, нету запасів жиру на холки. І одразу погодували. Це мраморні таракани. Вони дуже смачні, вони їх люблять, так? Так, їм дуже подобається, так як начинка внутрі дуже вкусна. Та новоприбулим дають личинки жуків. Да, у них очень острые зубы, они могут поедать таких крупных жуков, как майский хрущ, например. Усіх кажанів підліковують та відгодовують до певної ваги. Далі – на зимівлю, до холодильника. В холодильниках підтримується температура, яка оптимальна для їх зимовки. Тобто зараз тут 6,5 градусів. І от ми можемо акуратненько приоткрити і побачити, що от вони сплять в мішочках, розсортировані по групам, по весу, по часу поміщення туди. Біологи кажуть, кажани дедалі частіше залишаються зимувати у великих містах. Панельні будинки сприймають як скали. А боятися цих тварин не варто. Усі міфи навколо них – хибні уявлення. Навпаки, люди можуть більше зашкодити цим тваринкам. Спілкуватися із кажанами біологи дозволяють лише в медичній масці, щоб не заразити тваринку коронавірусом. Нині в центрі реабілітації рукокрилих зимують майже 3 тисячі червонокнижних кажанів. Цьогоріч їх привозили не лише з Харківщини, Полтави і Дніпра, а й зі Львова, Франківська та Одеси. Навесні їх усіх випустять у дику природу. Один кажан за літо з'їдає кілограм комах, які шкодять лісам і сільгоспкультурам. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків.
У Шанхаї жителі стояли в черзі всю ніч, щоб придбати талісман зимових Олімпійських ігор. Чимало з них принесли з собою стільці. Попри витрачений час, купити маскота панду Біндунь-Дунь змогли не всі через лімітований тираж. Дехто пропонував щасливчикам, яким поталанило придбати талісман, продати його. Люди готові були заплатити в 10 разів більше від початкової вартості, а це близько $200. І на цьому в мене все. Як розвиватимуться події вівторка, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20-й. Я вам дякую за увагу, прощаюся до завтра і бажаю гарного вечора.